Доброго дня! Одесити та південь України. 40-та доба повномасштабної збройної агресії проти нашої держави знов має у зведення хронику ракетних ударів по об'єктах інфраструктури в різних регіонах України. Намагаючись сіяти паніку серед населення та порушити логістику сил оборони, ворог напередодні вночі атакував Одесу. Ракети не влучили в ціль, але є пошкодження нежилих будівель. Постраждалих немає, інші обставини уточнюються. З самого ранку ворог також задав кілька ракетних ударів по місту Миколаїв. Нагадую про обов'язковість алгоритму дій при повітряній загрозі. Бережіть себе і своїх рідних. Сили охорони та оборони Півдня на захисту вашої безпеки. Робимо все, щоб обстановка в нашому регіоні була стабільною і контрольованою. Тримаємо стрій. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!